У Сумах на базі школи номер 27 через зіпсоване штучне покриття закрили шкільний футбольний майданчик. На його капітальний ремонт потрібно понад 400 тисяч гривень. От тільки виділяти ці кошти ніхто не поспішає. Чому так, розкаже Маргарита Сахно. Тут могли грати у футбол школярі на уроках фізкультури. Натомість закриті ворота – небезпечна зона. Батьки учнів і самі діти не раді таким обставинам. Я хочу, щоб наш стадіон запрацював, бо раніше там було гарне штучне покриття, ми могли там грати у спортивні ігри і займатися фізкультурою. І я хочу, щоб наш стадіон знову відкрили. Було поле нормальне, зараз поле, нужен ремонт. Покриття поміняти, звісно, а так дітвора тут, да, кожен день займається, футбол бігає. Ну, зараз, звісно, прикритий. Це один із перших майданчиків у місті зі штучним покриттям. Його побудували близько 14 років тому за гроші, що зібрали батьки учнів 27-ї школи. З тих пір саме покриття не міняли. Воно потребує капремонту, розрахована вартість якого понад 400 тисяч гривень. Останні два роки покриття штучного майданчика стало дуже небезпечне для життя. І були випадки, що діти травмувалися. Але це великі кошти. Це спортивного життя хімістечка. Не тільки дітей 27-ї школи, тому що тут відпочивають вся молодь хіміка. Цікаво, що за документами цей майданчик розділили навпіл. І за покриття школа не відповідає. А от металічні ворота, огорожа та бетон під полем на балансі школи. Закладу їх передали лише 3 роки тому. З 2016 року було прийнято сам спортивний майданчик за зверненням загальноосвітньої школи номер 27, було прийнято до комунальної власності територіальної громади міста Суми. Але штучне покриття з 2005 року знаходилося на балансі спорту для всіх. І в 2019 році вже прийнято відповідне рішення за зверненням спорту для всіх. Дане штучне покриття було списано з балансу. За збереження об'єкта і всі інші подальші дії відповідає балансоутримувач. У сумській організації, яка опікується саме штучним покриттям, повідомили, що термін експлуатації поля закінчився. Такі майданчики експлуатуються 10 років, 15 років експлуатуються. Він вже ісчерпав себе, тим більше такої ткані, такої трави. Шукати гроші будемо. Принаймні ще 4 місяці на цьому спортивному майданчику школярі не гратимуть. Чи знайдуться у місцевої влади кошти для дітей, стане відомо після того, як затвердять бюджет на 2020 рік. Маргарита Сахно та Юрій Іщенко, новини СТС.